пройшли перевірку особового складу МВС, які виконують службові обов'язки, зокрема на блокпостах у Харківській області, на предмет дотримання співробітниками прав і свобод громадян відповідності зайнятій посаді. Створити реальний механізм оперативного реагування на порушення прав громадян з метою негайного їх припинення і адекватного правового регулювання із залученням представників громадських ініціатив. Це звернення до міністра внутрішніх справ та з копією на Генерального прокурора України. Я звуч Володимир Живенко, радник міністра внутрішніх справ. Наступна прокуратура по власній ініціативі так само розпочала своє дослужбове розслідування. І, а дослужбове розслідування щодо кого? Щодо факту. Який, щодо факту, да? А конкретно факту, проти тих прізвищ, які згадували наші колеги? Можливо. Тому що це важливіше в даному разі, можливо, так? Звичайно. Наступне, в комісії, яка створена, залучені, мені дзвонив сьогодні Євген Захаров, залучені двоє представників правозахисних організацій. Записи камер відеоспостереження, про що ви говорили тільки що, звичайно, будуть залучені до слідства. Я все життя стояв з цього боку. Якщо хто знає мою політичну історію, я вперше, скажімо так, представляю державні органи, а все життя я стояв у пікетах, на майданах і так далі. Тому я як громадянин, як політик, зацікавлений в максимально об'єктивному розслідуванні того, що там відбулося. І дуже добре, що журналісти проявляють цю ситуацію корпоративну єдність і підтримують. Що з свого боку можете пообіцяти? Ні, ну в усякому випадку я в міру сили можливості і власної компетенції буду цю справу так само тримати на контролі. Ну і декілька слів уже не як радник міністра, а як уроджений Харкова громадянин, який дуже добре знає цей блокпост в Пісочині. Я його цього року проїхав разів 40 або 50. І коли нас на цьому чи на іншому блокпостах зупиняли, то дружина завжди казала: «Синочки, дітки, спасибі вам, що ви нас охороняєте». І Володя каже: «Не доставайте ніяких ні посвідчень, нічого, хай усе, що в машині є, нехай дивляться і нас, і всіх інших». Друге, я нагадую, ви знаєте, що в Харкові вибухи. Вибухи постійно, і зняти зараз блокпости як такі, і на щастя я таких вимог від вас і не чув. Харків дуже складне місто, прифронтова зона, і те, що там не в такий спосіб, а в принципі, що здійснюється контроль. Пане Володимире, вибачте, що я вас перебиваю, але зауважте, що ми постійно працюємо в зоні АТО і на лінії фронту, і біля лінії фронту такого поводження з нами, де ситуація насправді набагато складніша. Ми жодного разу не зустрічали. Чим далі від лінії фронту, тим нахабніше працівники міліції. Я сподіваюся, що цей прикрий випадок буде сприяти тому, щоб реформування міліції проводилося більш відповідально, більш активно. Звичайно, все це буде враховуватися і в цій ситуації. Як ви думаєте, будуть працювати ці троє людей далі в міліції? Ви розумієте, що зараз десятки тисяч людей з міліції, ну, хотів вживати таке слово, вичищаються, але звільняються. І тому, якщо буде провина встановлена, без сумніву, ніхто честь мундира захищати не буде, і вони понесуть заслужене покарання. Або адміністративне, або ж судове, в разі, якщо це тягнутиме на відповідні статті, про які говорив Тарасов. Вони знали, що ми журналісти. Там не було, ну так, ми показали посвідчення, було у нас посвідчення зони АТО. Так само камера GoPro була в руці Кості, тобто немає мови, що там була граната або щось таке, як вони там казали пізніше, що думали, що це може бути зброя, як Кості отримав в кармані, тому що не в кишені, тому що раніше було видно цю камеру. І це вони просто побачили камеру і на нього кинулися. Тому ці всі звинувачення як зовсім неадекватні. Ну, не було предпосилок, да, ну, можна було сказати, не знімайте. В процесі цього конфлікту було не тільки вчинено напад, а також викрадено матеріали, які зафіксовані. З апаратури були витягнуті флеш-карти, які засвідчили саме поведінку міліція. І вони про це їм не соромно про це казати. Вони сказали, що якщо їх не покарали за те, що вони робили минулої зими, то чого б вважаєте, що зараз щось зміниться?
Ну і саме звернення ми вимагаємо публічного розслідування, ми вимагаємо покарання винних, ми вимагаємо звітування і ми вимагаємо взагалі перегляду такої підходу по відбору кадрів, по тому, хто здійснює захист наших громадян. Да, збирається підписи за скоріше, детальніше розслідування і наказання людей, які перетерпіли нещастя. Це взагалі допустимо в європейській країні? Це не допустимо ні в європейській країні, ні в країні, яка хоче вступити до Європейської унії. І сьогодні ми маємо говорити не лише про те, що це не могло статися. Ми маємо говорити також про те, що це відбувалося на Майдані. Але поки що ми бачимо затягування тих кримінальних справ, які мають бути вчинені проти спецпідрозділу Беркут. Ці кримінальні справи, їхнє розслідування затягує нас від того, що деякі санкції можуть бути зняті з урядовців, які були при режимі Януковича. А зараз ця ситуація знову повторюється, вона є неприйнятна, вона є ще більш кричущою, бо люди, які були на Майдані проти того, щоб їх не били, проти того, щоб їх не стріляли, в тому числі журналістів, зараз в час на території України, якої немає війни. І ті журналісти, Костянтин є журналістом, який їздить на територію АТО. Він має спеціальну акредитацію території АТО. І також Костя їздить разом із групою активістів у звільнені міста, які знаходяться під контролем української армії на території проведення антитерористичної операції і допомагає розвивати там гуманітарну допомогу. Він є членом організації, ситуація говорила правду, яка допомагає людям, які залишилися там, була побита співробітниками Міністерства внутрішніх справ.